Вітаємо вас! В ефірі головний інформаційний випуск області. Для вас працюють Ольга Безуля та Ольга Рибак. Дивіться «Подільську панораму». Зайвих грошей не буває, а куди міські обранці вирішили спрямувати 90 мільйонів гривень з міського бюджету. Чергова реформа. Державна служба зайнятості стане національним агентством. Переділ землі та бюджету. Чергова сесія Хмельницької міської ради перерозподілила майже 200 мільйонів гривень, що уже надійшли і, за прогнозами, ще мають потрапити до бюджетного кошика від платників податків. Чимала частина із них – це акциз та податок з доходів фізичних осіб, ЛЕО-участку яких міські обранці спрямували на проїдання. В цьому бюджеті 43 мільйони спрямовуються на забезпечення індексації заробітної плати бюджетної сфери. Крім того, передбачається забезпечення можливого дефіциту по енергоносіях в зв'язку з збільшенням тарифів. Бюджет розвитку також отримав додаткові вливання. На капітальні видатки в цілому передбачили 90 мільйонів. Це реконструкція Чернелівки, має дати державний бюджет 25 мільйонів, ми передбачаємо співфінансування. Крім того, великий дуже на 6 мільйонів 700 проєкт реконструкції, розширення реанімаційного відділення міської лікарні. Із великими потугами та тривалими суперечками в кулуарах і сесійній залі ухвалювалися рішення щодо надання дозволів на багатоквартирну житлову забудову в одних мікрорайонах міста і відмову забудовникам в інших. Депутати стверджують, вони на боці громадської ініціативи. Я буду голосувати особисто за людей, тому що я вважаю, що це правильно. Якщо застройщик хоче там строїти, він має прийти документацію, показати прежде всего громаді, яка там проживає, об'яснити, що там буде строїтися. Після цього тільки провести з ними збори, привести на протоколи депутатам, що люди не заперечують. І після цього отримати дозволи на будівництво. Проте голосування показує, в двох практично ідентичних випадках міськими обранцями ухвалюються кардинально протилежні рішення. До слова, переважна кількість земельних питань ухвалювалися вже по обіді, коли основний емоційний запал стих та відеокамер поменшало. Окрім цього, чергова сесія відмовила у знижці на оплату орендованих площ дрібним підприємцям, які торгують та працюють в приміщеннях дитячого освіту і ЦУМу, розширила перелік надання адміністративних послуг, які можуть надаватися через СНАП, ухвалила низку програм із стимулювання економії енергоресурсів. Кандидати на відкликання. Активісти громадського руху «Чесно» оприлюднили список хмельницьких міських депутатів-прогульників. За результатами моніторингу, найчастіше міські обранці ігнорують засідання комісії. Сесії виконкому відвідували краще. Активісти керувалися законом України про статус депутатів місцевих рад. Відповідно до нього, депутатський корпус може відкликати колегу, якщо той пропустив більше 50% засідань за рік. У Хмельницькій міській раді такі народні обранці знайшлися. Відповідно інфографіку активісти продемонстрували під час прес-конференції. Щоправда, міські депутати намагалися її зірвати. Вони найбільше були обурені тим, що ми ставили в один ряд депутатів, які, ну, по критерію, знову ж таки, більше 50% невідвідування за рік. Ми поставили, якщо депутат не відвідував, там є такі депутати, які 3 роки не ходив на сесії, взагалі на комісії. Поставили там депутата, який не ходив, ну, цей критерій не виконав в одному році. Але, ну, я вибачаюся, але є норма закону, і ми користуємося законом. Виключення ми робимо, якщо людина важко хвора, тобто ця інформація може нашкодити напряму її не тільки здоров'я, а навіть життю. Ми показали кілька, ну, статей. Зокрема, ми показували, від якої партії депутат балотувався, яким він є на зараз. Тобто він міг балотуватися від одної партії, а зараз він позафракційний, чи перейшов в іншу депутатську групу. Тобто, щоб побачили шлях виборця, ну, шлях депутата, точніше. Ось. І, ну, це, власне, така коротка інформація, яку ми подали. Також ми зібрали коментарі від депутатів, там, яких ми знайшли контакти прямі, тому що зазвичай за робочим номером важко напряму зізвонитись, а там через журналістів, ваших колег і так далі, там знаходили депутатів. І у нас на сайті одразу під інфографікою є коментарі депутатів, де вони пояснюють, чому вони не змогли відвідати ту чи іншу кількість там засідань. Вантаж 200 транзитом через Хмельницький. Колишній секретар Хмельницької міської ради Валерій Лісков, який нині мобілізований та перебуває в зоні бойових дій, привіз на рідну землю свого загиблого побратима. Принагідно провідав іще одного 300-го та завітав до сесійної зали, аби нагадати тим міським обранцям, які залишилися в цивільному житті, що в країні триває неоголошена війна і містечкові амбіції треба полишити, згуртувавшись довкола важливішої мети.
Чергова сесія Хмельницької міської ради розпочалася із нагадування про те, що в Україні триває неоголошена війна. Колишній депутат Хмельницької міської ради і її секретар Валерій Лісков повернувся додому зі скорботною місією. Він не послав солдата вперед, він пішов сам і наступив на розтяжку. Він не підставив людину недосвідчену, він не підставив іншу підлеглу, хоча він є людина, начальник артилерії сектору А. Тому я хочу сказати, що є в нас потенціал, є в нас люди, є в нас захисники вітчизни, які сьогодні живуть в окопах, тримають оборону без світла, без гарячої їжі зачасту. Боєприпаси є, зброя є, і ми завдання виконуємо. Я вас запевняю в цьому. Зараз я хотів би, щоб ми з вами хвилиною мовчання згадали всіх загиблих в зоні АТО, і в тому числі Цесарука Юрія Миколайовича, полковника. На підтримку учасників АТО, їхніх дітей та вирішення проблем сімей переселенців хмельницькі міські депутати затвердили додаткове фінансування на реалізацію соціальних програм. У зв'язку з появою нових категорій, таких як члени сімей загиблих атошників, ті, хто зараз знаходяться на службі, їх діти, передбачається бюджет, вимушені переселенці, тощо. Ми передбачаємо в цьому бюджеті кошти на безкоштовне харчування дітей в дитячих садочках окремих категорій, збільшення можливостей виділення путівок безкоштовних для дітей в табір «Чайка». Збільшується матеріальна допомога в зв'язку з тим, що з початку року її отримали не тільки громадяни міста, які традиційно розраховують на неї, але й нові категорії, про які я зараз згадала. 12 липня у зоні проведення антитерористичної операції загинув начальник розвідки управління ракетних військ і артилерії управління оперативного командування «Захід» 41-річний полковник Юрій Цісарук. Як повідомила прес-служба командування, Юрій підірвався на розтяжці під час виконання бойового завдання на Луганщині. У нього залишилась дружина та 15-річний син. У зоні АТО наш земляк перебував з перших днів її проведення. Вчора з офіцером прощалися у військовій частині у Рівному, де він служив впродовж останніх років. Нині поховали в Ізяславі, звідки Юрій Цісарук родом і де зараз живуть його батьки. Вічна шана і пам'ять герою. Державну службу зайнятості реформують. На її базі до кінця року планують створити Національне агентство зайнятості. Про це на зустрічі з представниками влади та підприємцями області розповів її голова Ярослав Кашуба. Він пояснив, такі зміни вкрай необхідні країні, де рівень безробіття сягає майже 2 мільйонів, а 26% працездатного населення отримують заробітну плату в конвертах. Тож, чим різнитиметься новостворене агентство від своєї попередниці, з'ясовувала наша знімальна група. Отримати виплату, а не роботу – ось за чим зараз приходять у центри зайнятості безробітні, переконаний голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. Структура, на жаль, в цілому по державі втратила довіру у роботодавців і немає позитивного іміджу у безробітних. Маю надію, що Верховна Рада України до кінця цього року прийме відповідні рішення, і з 2016 року у нас буде створено Національне агентство зайнятості. Чиновник обіцяє, зміниться не лише назва структури, а й її функції та принципи роботи. Першочергово новостворене Нацагентство робитиме короткостроковий аналіз ринку праці, на основі якого створюють постійно оновлювану єдину електронну базу вакансій. Такі дослідження в Україні зовсім не проводяться. Звідси й натовпи випускників юристів та економістів, які щороку поповнюють лави безробітних, та нестача спеціалістів технічного профілю. Також особливу увагу приділятимуть молоді віком до 24 років. Студент матиме право звернутися до роботодавця, піти до нього, працювати якби на перше робоче місце. Воно буде рахуватися як стажування. Підприємство вже буде придивлятися до майбутнього спеціаліста, а в нього вже в запис буде йти в трудові книжці. Якщо роботодавець створить робоче місце для молоді віком від 15 до 24 років, ми плануємо в законодавстві прописати норму, щоб держава певний період часу виплачувала цьому роботодавцю заробітну плату за цього молоду людину.
В агентстві зайнятості працюватимуть не лише з безробітними, а й з охочими змінити фах. Для цього посилять напрями навчання та перекваліфікації на ті робочі місця, які мають особливий попит на ринку праці. Тобто усі, хто захоче опанувати нову професію, зможуть навчатися, а потім і стажуватися безпосередньо у майбутнього роботодавця. Клієнтами служби зайнятості на сьогодні є лише безробітні, а в Національному агентстві зайнятості мають бути і безробітні, і зайняті, які на цю хвилину є, наприклад, студенти, люди пенсійного віку, і просто люди, які хочуть отримати нову навичку. Ми хочемо зараз зробити форму підтвердження кваліфікаційних навичок тих людей, які мають відповідну навичку, але не мають відповідного диплому, щоб він швидко міг отримати диплом до місяця двох часу. В Нацагентстві також активно підтримуватимуть підприємницькі ініціативи вже зареєстрованих безробітних. Для цього на місцях створять спеціальні навчально-ділові та консалтингові центри. У них обіцяють працювати з бізнесменами-початківцями. Та ось чи вдасться втілити задумане в життя, покаже час. Пенсіонерам регіону намагатимуться віддати всі борги. Про це заявили в Головному управлінні Пенсійного фонду в Хмельницькій області. Керівництво установи каже, що загальний обсяг боргу вже досяг чималої суми – близько 50 мільйонів гривень. Але, додають фахівці, необхідні джерела фінансування вже знайдені. На сьогодні 48 мільйонів боргів, які потрібно погасити. Особлива проблема у нас із відшкодуванням виплати пільгових пенсій. Але сьогодні об'єдналися всі гілки влади на рівні голови обласної державної адміністрації. 28 липня передбачається колегія обласної адміністрації, тому питання погашення боргів на Хмельниччині на порядку денному стоїть, і я думаю, до кінця року буде вирішено. У грудні місяці урядом передбачено підвищення пенсійних виплат. Для цього нам потрібно наповнити бюджет на 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Всі джерела фінансування до цього залучені, не буде ніяких питань щодо перерахування і підвищених розмірів пенсійних виплат. Графік погашення боргів сьогодні вже сформовано, але, додають в обласному управлінні Пенсійного фонду, для подальшого наповнення бюджету необхідно, щоб працівника на тому чи іншому підприємстві оформлювали офіційно, а не виплачували зарплату в конверті. Головне, звичайно, щоб підприємство працювало, щоб воно дало робоче місце, щоб воно виплачувало легальну заробітну плату. В нашій області вже більше пенсіонерів, ніж працюючих. Тому завдання – зберегти робоче місце, зберегти підприємство, дати можливість людям отримати заробітну плату, але від заробітної плати обов'язково повинні бути легальні відрахування страхових єдиного соціального внеску. Це є гарантом того, що людина буде мати право на соціальний захист у вигляді пенсії. Ви дивитесь «Подільську панораму». На черзі друга її частина. Хмельниччина жнивує. Хлібороби краю вчасно та активно розпочали збирання врожаю. Священний місяць. Мусульманська громада Хмельницького провела святкову офіційну вечерю, присвячену місяцю Рамадану. Хлібороби області жнивують. Наразі з полів уже зібрали дві третини вирощеного озимого ячменю, майже половину гороху та п'яту частину озимого ріпаку. За словами фахівців агропромислового комплексу краю, показники врожайності не перевищують торішні. А отже, якщо погода не стане на заваді, аграрії планують зібрати до 3 мільйонів тонн зерна. Тему продовжує Анна Михайловська. Стратегічна і ледь не єдина результативна галузь Хмельниччини, аграрна, попри економічні та фінансові потрясіння, намагається не збиватися з ритму. Хлібороби краю вчасно і активно приступили до збирання вирощеного врожаю. Наразі в усіх районах господарі молотять озимі ячмінь та ріпак, горох, в деяких розпочали збирати озиму пшеницю. За попередніми прогнозами, цьогорічні показники урожайності будуть не меншими за торішні, принаймні, що стосується озимого ячменю, який зібрали з понад 70% площ. Тут можна сказати, що вже якщо 71% зібрано і 47 центнерів з гектара збираємо, це на 20 центнерів більше, ніж в минулому році. Ну і це дає вже відповідно можливість сказати, що десь на цьому рівні і врожайність збережеться. Я не думаю, що оцих кілька днів дощових, вони суттєво вплинуть на кількість і якість озимого ячменю, ну і в тому числі інших зернових культур. Майже всі райони приступили до збирання гороху. На сьогоднішній день зібрано 47%, врожайністю 29 центнерів з гектара. Хочу сказати, що в цілому
якщо аналізувати збирання минулоріч і цього року, приблизно йде на рівні, і врожайність на кілька центнерів вища зернових, ніж в минулому році. Насамперед господарі намагаються продати озимий ріпак, аби отримати гроші на решту польових робіт. Цього року сільгоспвиробники області шукають гроші, де тільки можуть. Державна зернова корпорація обіцяє платити 3200 гривень за тонну продовольчого зерна, за фуражну пшеницю і ячмінь – 3050 гривень. Водночас, за оцінками спеціалістів, витрати на проведення польових робіт зросли щонайменше в 1,7 рази. Намагаючись зекономити, аграрії краю відмовляються від затратного просушування. Багато господарів не поспішають забирати урожай з поля, аби зерно дійшло до кондиції, тим самим ризикуючи втратити більше у разі негоди. Фахівці кажуть, за кілька днів має розпочатися декада сонячної погоди. Принаймні, це обіцяє довгостроковий метеопрогноз. У сільському господарстві, відповідно, стартує найгарячіша пора, адже в цей строк потрібно буде зібрати і ячмінь, і ріпак, і пшеницю. Якщо технікою агроформування забезпечені гарантовано, то можливості хлібоприймальних підприємств викликають сумніви. На думку фахівців, тут цілком можливі затримки з переробкою зерна. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. За перше півріччя 2015 року підприємці Хмельниччини збільшили свою експортну активність. Як повідомили у фіскальній службі краю, обсяги вивезених товарів становлять 224 тисячі тонн вартістю майже 2 мільярди гривень. Здебільшого за кордон вивозили трансформатори, санітарно-технічні та килимові вироби, котли, меблі, газові лічильники. Найбільшими ж споживачами хмельницької продукції були Польща, Німеччина, Латвія та Ірак. Загалом впродовж першого півріччя Хмельницька мит переказала до державного бюджету 664 мільйони гривень. Це на 100 мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Рамадан, що триває у ці дні, священний мусульманський місяць обов'язкового посту – одна з п'яти основ ісламської релігії. Впродовж місяця Рамадан мусульмани зобов'язані в денний час відмовитися від прийому їжі, пиття, куріння, деяких інших речей, що має стати випробуванням волі кожного заради торжества духу, концентрації уваги на своєму внутрішньому світі, боротьби зі своєю гординою задля упокорення волі Творця. Мусульманська громада Хмельницького провела свят Святковий офіційний істар – вечерю, присвячену місяцю Рамадану. Традиційно святковий захід розпочався з читання священного Корану. У залі представники різних мусульманських національностей – азербайджанці, дагестанці, татари, лезгини, сірійці, єменці, які нині мешкають у Хмельницькому і вважають Україну своєю батьківщиною. Починає з 8 віка, з 9 віка мусульмани жили в Україні, мусульмани строїли вместе з другими цю країну, і ми желаємо, щоб було процвітання в ній. Ми просимо Господа кожен день і в Рамадані, і в дні Рамадана, просим Господа, щоб дарував мир Україні, щоб прекратилось кровопролиття, щоб наступив іменно справедливий мир в цілісній країні, в сильній державі, щоб кожен із нас чувствував себе нужним, кожен із нас, щоб на самом деле смог проявити максимум того, що він може допомогти цій країні розвиватися краще і краще. І ми своєю культурою, звісно ж, ми обогащаємо культуру України, ми впевнені в цьому. На святковий захід були запрошені представники органів влади міста, області та громадських організацій. Вечір був наповнений молитвами, розповідями про іслам та мусульманські традиції. Також присутнім була продемонстрована одна зі святинь історії ісламу – волос великого пророка Мухаммеда, що жив ще у 15 столітті. Коли ж стемніло, учасники ритуального заходу почали святкову вечерю. І до новин спорту. Двоє спортсменів з Хмельниччини стали призерами молодіжного чемпіонату Європи з легкої атлетики, що закінчився в естонському Талліні. Людмила Оляновська з Ярмолинеччини здобула бронзову нагороду в ходьбі на 20 кілометрів. Половину дистанції атлетка здолала на рівних з чешкою
Анешкою Драхотовою та росіянкою Марією Пономарьовою. Ситуація змінилася на наступних 10 кілометрах. Суперницям вдалося вирватися вперед. З результатом 1 година 28 хвилин і 41 секунда Людмила Оляновська фінішувала третьою. Вікторія Калюжна з полонного виграла бронзу на дистанції 5 тисяч метрів. Цю відстань дівчина здолала менш ніж за 16 хвилин, чим встановила національний рекорд України серед молоді. А хмельницькі боксери – призери міжнародного молодіжного турніру «Золоті рукавички», що відбувся в сербському місті Суботіця. Сергій Чайка став другим у ваговій категорії до 69 кілограмів, а В'ячеслав Гаврилюк здобув бронзову нагороду серед спортсменів категорії вище за 91 кілограм. Обидва боксери є вихованцями школи «Авангард». Наостанок прогноз погоди. Зустрінемось, як завжди, на Поділля-центр. 16 липня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 10, плюс 15. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 20-25 градусів. В обласному центрі вночі повітря прогріється до плюс 12, плюс 14 та 22-24 градусів вище нуля в день. У наступні три доби істотних опадів не передбачається. Температура повітря поступово підвищиться вночі до 15-20 градусів тепла, вдень до 27-32.